Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені3D, і ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо, FIFA 15 на ПК. Сьогодні у нас 20-й тур, проведемо один матч проти Говерли, бо потім всі їдуть в збірні, і два матчі буде вже в наступній серії, там де ми гратимемо з Камеруном і Колумбією. Але я, може, поспішив, до речі. Давайте подивимось. Ні, один матч таки сьогодні. Просто пам'ятаєте, 9 березня, коли Динамо Київ 9 березня грало два матчі. Просто в Києві. В Києві ми два матчі грали. Дуже круто. Другий склад пішов з поля, стартовий склад прийшов на поле. Ну і, на жаль, ми втратили очки. На жаль, ми допустили Шахтаря до мінімальної вже. До мінімальної відстані. Одне очко. Всього-навсього. Тобто будь-який... Будь-яка наша навіть не помилка, а помарка. І Шахтар легко в розрахуванні виграє свого суперника. Ну і, звичайно, переміщується на першу сходинку. Маємо надію, що ми не допустимо цієї помарки і будемо грати гарно. У нас грає стартовий склад, відновився нарешті. Ну і давайте на арені Дель Центенаріо будемо грати з Говерлою, яка... Якщо я не помиляюсь, в зоні виліту. І, до речі, я помітив такий класний факт, що в чемпіонаті України лише перші три команди йдуть з позитивною різницею забитих та пропущених. Плюс 20 у Динамо Київ, плюс 22 у Шахтаря і плюс 18 у Дніпра. А всі інші, от подивіться, всі інші йдуть з мінусовою. З четвертого місця починаючи. Дуже дивно, до речі. Якось я не помічав раніше такого. Ну і це не просто всі в мінус ідуть, а подивіться, яка різниця. 20, 22, 18 і мінус 1 одразу. До речі, в Говерлі грає Фалька. В Говерлі грає Фалька, оце означає, що нам нашому захисту буде дуже важко. Але, звичайно, головна зірка Говерлі – це Павло Кутас. Який там Радамель Фалька. Євген Арановський обслуговує матч. Ну і ми все чекаємо, коли у Динамо пройде цей спад, який не дає нашим бігати як треба, бити як треба. Ну чомусь він не проходить і не проходить. Затягнувся він надовго. Цього сезону затягнувся цей спад надовго. Хоч ми час від часу виграємо, але все-таки в ключові епізоди, такі як спорту, такі як з Металургом Запоріжжя навіть, начебто можна було цей другий м'яч не пропускати, але ми його пропустили. І не змогли забити, хоч і М'якушко виходив на гарну ударну позицію, але не змогли. Тобто цей спад, на жаль, у нас, він все з нами і з нами. І не хочемо ми з ним розлучатися чомусь. Траут. Хобленка. Ну і буде навісна передача, мабуть. Стандартно. Поперечка. Гол. Рано стрибнув Корнів і таким чином м'яч залетів у ворота. Ну от такі голи ми пропускаємо постійно. Ну і тепер нам треба забивати двічі. Давайте подивимося ще раз. Помилка на всіх, просто у всіх ланках. По-перше, Драгович не грає головою. Удар відбувається в поперечину. Потім Корнів підлітає раніше часу, не долітає до м'яча. Ну і, звичайно, в порожні ворота така команда, як Говерла, просто не може не влучити. Ну давайте одразу в суператаку, чого нам соромитись тепер уже. Будемо грати в суператаку. Ярмол. Ну ось про що я казав. Ярмоленко дуже невпевнено веде м'яч. І через це у нього так легко забирають. Реплюк. Говорили ж, звичайно, м'яч як приклеєний до ноги. У нас такого немає. У нас, як бачите. У нас Поульсен приймає погано, у нас паси не йдуть.
Ну і вже після цього туру може бути зміна лідера, хоча не хотілося б. Може це якось пробудить Динамо, звичайно, але це ризиковано. Корнів на Неймара, Неймар добіжить нарешті. Ну навіщо це? Ну це було зайве. Ми забиваємо, але це було зайве. Я вважаю, звичайно, переможців не судять, і в цьому моменті ми стали переможцями, все-таки забили, але... Так, Неймара тягнули, але невже він би не відірвався? Ну добре, гол забили і досить. Добре, що у Поульсена пройшов удар. Бо останнім часом у нас удари не проходять. Особливо такі. 1-1. Ну, це нормальна атака розіграна. Нарешті. Нарешті ми розіграли нормальну атаку і забили гол. Ну, найбільше радіє, звичайно, Лен. Йому просто набридло, що його б'ють кожного разу в роздягальні. Поульсен. Ну, Поульсена завжди прикольні паси. А це не штрафний удар? Ні, це не штрафний удар. Хоча Неймар відібрав м'яч і вже таке враження, що по ногах били. Ну, нехай. Худобя. Не будемо сподіватися на арбітра, бо це... Так і не дочекаєшся від нього нічого. Реплюк. Тома. Хобленко. І навісна, подивіться, який перевід, Буяльський, ну і ніхто не встигає, кутовий. Кутовий, тут подача. Ну як так? Розіграно як по нотах. Розіграли кутовий, подача і в один дотик забиває Худобя. Давайте подивимось на цей красен. Подивіться. З розвороту подача. Тут нікого немає. І з лету гравець Говерли ловить. І забиває в ближній кут. Ну як таке можливо? Ну, я розумію, що гра – це період гри, коли FIFA читить по-жорсткому. Але ж навіщо ж настільки? Справа і рикошет не відбувається. Рикошета. Ну, треба хоча б в першому таймі ще зрівняти. Ми дуже багато пропускаємо. Ви помітили, скільки ми почали пропускати? В першій половині сезону такого не було. Ми нормально собі грали в захисті. Тут, ну, центра поля, звичайно, немає. Всю весну немає центра поля. Кого б там не ставили, хоч Сидорчук з рибалкою, хоч Коваленко. Ну, куди забіг цей Єрмоленко? Куди він забіг? Кого б не поставили в центр поля, його просто немає. Аут. 4 хвилини залишається в першому таймі грати, і нам би забити гол, щоб полегше було в другому. Поульсен. На Буяльського. Буяльський розбігається. І чи зможе віддати? Зміг віддати. Неймар. Ну! Ну! Нарешті! Скільки можна тягнути? Навіщо цей зайвий дотик знову ж таки? Раз дотик, і ще от оцей дотик, ну він міг бути фатальним. Просто міг бути фатальним. Але переграв Неймар. Все-таки технічний. Гравець, ну дуже, ми так на межі забиваємо. Це так все у нас вимучується. Так легко це виходить у наших суперників і так важко у нас. Хоча класом команди такої по складу немає в чемпіонаті України. Просто немає. Але ми вимучуємо голи. Ми просто працюємо неймовірно, щоб таки забити його. Але зараз якась подача, якийсь незрозумілий розіграш, і нам може влетіти третій. Дивіться. Та невже. Невже Криворучко взяло в свої ручки? 2-2. 2-2 після першого тайму зговорили. З командою, яка, по-моєму, йде десь біля зони виліту, або в другій половині, в другій частині турнірної таблиці.
І у нас такі проблеми з стартовим складом. Або краще сказати, уговорили такі проблеми з нами. Фалькао, подивіться, яка передача. Хобленко. Ще одна подача. І тут нікого. Лено витягає. Не знаю, яким чином. Але він якось витяг. Ну що, давайте ще якийсь оригінальний розіграш кутового. О! Хачеріді і Поульсен. Просто люди, які розженуть будь-яку атаку. Поульсен. Ну, отак Поульсен і зупинився. Історія про Поульсена, який не зміг все-таки. Неймар. Неймара розкрутили як дзигу. Подивіться. І не тільки Неймара, Кузик. Зуму крутять. Як грає Говерла, просто мрія. А ми чогось реально дивуємось, чому мало глядачів на стадіон не приходить, хоча такий футбол показують в чемпіонаті України. О, це правильно. Бачите, навіть Ярмоленко вже підлаштовується під Говерлу. Офсайду повз. Давайте заміни робити, бо бачу, що нічого не буде. Так, давайте Неймара в напад. М'якушка сюди. Сидорчука. Кузик. Подивіться, які передачі, яке бачення поля. Ну, Ель Класіко проти оцього взагалі ніщо. Просто ніщо. Ні-ні-ні, М'якушко не втече, М'якушко не втече. Коли є такі захисники, ніхто не втікає. Зума. Віддає передачу. Ярмоленко. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну от передача. Передача друга, звичайно, була зайвою. Ну що, головою хоча б Хачеріді виграє. Кузик. Обходить Неймара знову. Коноплянку, до речі, ми не бачимо сьогодні взагалі. Сидорчук. І все одно перериває передачу. Ну що, знову 2-2. Знову 2-2. Це якийсь проклятий рахунок для нас. Спорту теж саме було з метазапом. Зараз Говерлою. Ну і що? Якось 2-2 не сприяє перемогам. Сидорчук. Ух, яка передача. На Коноплянку. Ну, неможливо пройти. Паси також не проходять. Взагалі не зрозуміло, як грати з Говерлою. Ось як грати. 3-2. 3-2. Ось як треба грати. Подивіться. Хоп, один пас. Один пас, один удар, один дотик і все. Вся гра. Вся гра. Більшого і не треба. А чого ж Ярмоленко ледь біжить? А ось удар Ярмоленко. Так, з правої ноги, але за Україну насправді з правої ноги якось він круто пробує. А в грі там, де він 88, він не може пробити. Ну хоча б 3-3. Хіба міг я уявити, що я буду казати хоча б 3-3, коли у мене такий склад в київському Динамо, я граю проти Говерли.
4 хвилини не дасть він нам нормальну атаку провести. Ну, може одну. Може одну якусь. Ярмоленко не біжить. Все ясно. Ярмоленка чи затримали, чи він просто вже здох. Ну що я можу сказати? Зараз наступає на каналі зірковий час хейтерів. Ну, їм також їсти треба. А у нас на каналі є їжа для всіх. Як виявляється, не тільки для нормальних глядачів, а ще й для хейтерів. Про них не можна забувати, ну от Динамо не сприяє зараз взагалі перемогам, як бачите, ми не можемо ними оволодіти. Просто от все залітає в наші ворота і мало що летить в чужі. Більше я не маю чого сказати. Говорила нас перебила, що тут сказати? Говорила нас переграла. Вперше за енну кількість матчів, нас перебили. Просто більше ударів по воротах. Ну і давайте подивимось, як Шахтар гарно виходить на першу позицію. Будь ласка. А ще не так давно була пропозиція симулювати матчі, бо вже не цікаво, в чемпіонаті вже все вирішено. Ну, як бачите, нічого не вирішено в чемпіонаті, не можна. Не можна зараніше щось казати. Не можна вручати кубок ще коли купа матчів. Просто запам'ятайте, звичайно, це не причина, по якій наш клуб не грає, але запам'ятайте, що раніше часу не можна нічого казати. Не кажи гоп, поки не перестрибнеш. І це дуже і дуже гарний вислів. От, будь ласка, не цікаво, в чемпіонаті немає інтриги. Все ясно в чемпіонаті, Динамо чемпіон. Давайте на великий екран виведемо Динамо чемпіон. Будь ласка, 20 турів і ми злили 7 очок переваги. Ось так буває і треба знову ж таки боротися після гри збірних. Буде дуже важлива серія. Буде Карпати, матч з Карпатами та матч з Шахтарем. Отам, я думаю, що може все і вирішитись. Якщо ми переграємо Шахтаря, при цьому ж треба і вигравати Карпати, тому що якщо ми вийдемо 5 балів до Шахтаря, то їм можна, вони тільки посміються при програші. Але це все буде далі. Дуже важлива серія після збірних. В збірній будуть останні матчі перед чемпіонатом, який, не знаю, відбудеться чи ні, бо ще досі груп немає. Останні товариські матчі, де остання перевірка гравців. Потім вже будемо набирати на чемпіонат світу. Прикро бачити цю турнірну таблицю, знаючи, що не так давно була така перевага, і ми були і в Лізі чемпіонів, і все начебто було добре. Але спад не закінчується, він, по-моєму, ще й розвивається. Чим далі, тим важче грати за наш клуб, тим важче грати за таких гравців, навіть як за Неймара, за Коноплянку. Це просто неймовірно. Ну, будемо боротися. Що ж робити? У нас не буває сезону, в якому ми легко на одній нозі просто виграємо чемпіонат. Просто такого не буває. Нам треба, щоб ми там вилазили з себе, дуже сильно напрягались, боролись з неймовірними обставинами. І тоді, і тільки тоді, можливо, ми виграємо чемпіонат. Тільки так. Отак, щоб взяти і 26 турів виграти, достроково за 10 турів стати чемпіонами, у нас такого не буває. І такого ніколи не буде. У нас ніколи такого і не буде. Тому боремось до кінця. Поки що вірні глядачі разом з нами переживають неприємний період. Хейтери радіють, але я думаю, що радість їхня буде недовгою. Ми зробимо все можливе, щоб так було.
І знову повернемо радість на вулицю вірних, вірних глядачів. Ставте великі пальці вгору. Нагадаю, що треба набрати як мінімум 100 за перший день, щоб якнайшвидше вийшла нова серія. Підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту ВК. З вами був Дені 3D. На все добре!